Вася! Тише! Хороша! Відбори! Добре, Ром! Пішли на
наливай больше, наливай! Так,
Ваня, коли я бігав, Надежда пришла, да? Что-то.
Микола, ближе так не співай, Микола! Микола, ближе так не співай! Ніколи не можна до пазу можна дати, ледь.
Так, где это?
Дивіться, дивіться, щоб ніхто не вбігав! Рома йде! Нажимай рот! Виходим! Все, Ай, Марио! Ай, Марио!
Вижимай, Юра!
Чуєте? Хто в четверту, хто в лівій. Давай, веселіся, веселіся. Важно тут, кіза, не заховує. Чуєте, у яках віру все магазині. Thank you.
Давай, Юр! Юрчик! Юрчик!
Олександр, ми програємо чи виграємо? Програємо? Сашко, пусть так вибрати. Максим? Максим, ні, там хлопці, там є чотири машини, і прямо, там буде профіль. Ну, йдете там прямо, там буде мінімум. Скільки морося, куди виходить? Якби я знаю, то так це не можна. Дякую!
Сзади. Рівно вирівнюється. Я попав. Сзади так. Наступуй. Ворота. Ворота. Львати. Ваня, розмовляй з Адріаном. Ти трошки ззаді лишаєшся, він там і там. Коли є двоє, сади його, коли нема, хай де атакує. Трошки зберіть, розмовляйте між собою, дивіться по ігракам. Забрали м'яч! Водя, будь. Ти ще можеш? Все нормально? Прибавили, я?
Вася, ти працюй, пахне. Давай, Пашка, давай! Хорош, Пашка! Тащи сам! Калюнька, будь уважний, Калюнь! Калюнь, будь уважний, Коля! Паша, Паша, встречай, Пашка, встречай! Вы
Забирай м'яч, обі! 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 Давай, Вовка, давай, Вовка, давай.
Юра, Юра, не руками, Юра! Підбирай, підбирай м'ячі! Бен, Бен! Знімай з повітря кінця! Блядь, скажи, коли я кажу, блядь, момент, що зробити, зараз що, блядь, зробити, що буде. Васька, тяни, Васька! Васька, тяни, відтягуй її! Віджимай, де? Пацани, виходьте! Паша, я чого місту? Паша, тяни, тяни, не блять, не пихай там, де дінку піпаси. Сідай, сідай, обі, сідай, обі. Вовсік! Ну вже Вова знаївся, ёптер. Що? Паша! Нічого, нічого, дьохни! Дай, випускай, випускай! Поможи йому, Паша! Дай! Троє! Ти заїбався, блядь! Робі, не давай, втікай з них! Маша, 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 вижимай! Перебирай гравців, Адріан! Вище, Юра! Вище, Юра! Так, так, ви граєте, ти можеш дати. Ти кажеш, що ти дав'є. Пусте! А то ти вирвай! Сиди туди, ні, немає!
давай, іди туди! Іди, іди! Перемістися сюди, ближче м'яч. М'яч пішов назад, вижимай. А ти побіг зразу крити захисників центральні. Для чого, па? Дивіться уважно, підбори! Сам! Зацепись! Супер! Давай насрата, що, блядь? То вже тут ще показав, то вже так не люблю. Давай, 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 уважно! Ти треба писати, Бодя, дивись уважно, Яцик, уважно дивись! Ну, фол! Яцик, грай зі своїми уважно! Ваня, зі своїми грай! Кожен з кожним! Калюня, уважно, Коля! Паш, сьомий, Паш! Давай, давай, давай.
Thank you.